друзья, зачем высокие ворота? И нормальный ангар. Thank you.
висота ангара дозволяє любой техніки заїхати і висота ворот. І дивіться, після трамбовки трошки нарив. Ну як, він не углубився, просто нарив буксував. Він поїхав микро, значить дивіться, ну як я і казав. Три міксера по 6 кубов. От один міксер, два прольоти. От воно примірно, якщо цей хвост як вернув сюди, два прольоти є. Це один міксер, потім другий, потім третій. Зараз пленку будемо застеляти опять і пробувати далі. Зараз другий де там. І зараз будемо пробувати віброрейку. Покажу, як працює віброрейка. Ні, до розігнати, що я тут маленький участок. Красота. Мені, якщо б, допустим, ще що нема міксера другого і третього, в ідеалі було б, щоб я Саня все залив, і тоді я став і погнав. Раз на два грубо, я потім вже акуратно на півгазульки рівно. Ну як, Саня? Отлічно. Яєчко. Ось це так. Ну що, я тільки набираю оборот, воно вже задній тут. Зачем ти топчеш там де? І пленка не дає йому швидко висихати і впитуватися в пісок.
І також пленка гідроізоляція, щоб пшениця потім не мокріла. Ромки, як ще маленькі. Ну так, рівненько, так? Ну ще поки, ну що, розбігатися ніде. Коротше, ждемо другий міксер і третій. Зашку.
Ну да, ось якраз, друзі, виходить. Третій і сюди виїзд. Уже йому сюди заїжджати. Зараз можемо пленку піднімемося, трошки підрестуємо тут. Ну що, процес іде. Бетон хороший, видно по цвету, і водителі дуже хороші. Номер телефона по бетону оставлю під відео. Хай же хто там хоче. Кстати, ціна сама дешевша, що я знайшов. Ви знаєте, що я дорого брати не буду, я б дзвонив усе. Саме лучше тут ціна. Ну і бачите, от. Я позвонив, вони зустрічають, везуть, везуть. Зараз третій привезе і потім віддам третьому гроші і все. Не предоплати нічого не брали. І вони мене не знають. Ну, може, узнають, як оце вже відео вийде. А так взагалі советую. Ну, бачите, які люди хороші. Ось, що перший парень приїхав, що ось мужчина приїхав. Ну, прям хоч до серця прикладати.
Як усе вийшло? Ось отак. Ну, я думаю, воно видно. Вийшло більш-менш, не по п'ятибальній системі, ні, по десятибальній. Саня каже, сімерка тверда є. А там, як є, так є. Непогано. Дивися, так вроді би плюс-мінус все хорошо. Нам тут вони, ну я ж кажу, не в аптеку робити для лікарства продавати, а для пшениці поросятам. Ну, для зерна. Сипати, хранити і так далі. Вроді би нічого так вийшло. Бачите, хватило 3 міксера по 6 кубов, тобто 18 кубов з головою. Воно так тут вийшло. Заїзд такий шикарний. Получився. Ну, я тут так. Я вважаю непогано. І тепер хай висихає до уборки ще скільки там, 2 місяці чи більше. Висохне і все, і можна завозити. Люба машина, не переживаєш, не дивися вгору чи зацепи, чи ні, не дивися, чи ферму зацепи. От міксера ж міксера заїжджають уверено, все хорошо. Так що поворотом я зробив правильне рішення, що височенький оставив. Так дві створки зробили, та й все. Простякові. Ну, а так. Так що всім, хто дивився, не забувайте хвостики ставити вверх, хвостик вверх, все отак. Ілі хвостики вниз, кому не понравилось. Ну, ми для себе, ми зробили так, а ви, дай Бог, у вас буде, як буде хто робити, дай Бог, щоб було в тисячі і в тисячі раз набагато лучше, краще. І коротше, всього вам самого найкращого. Ось окончательний результат. Пройде пару днів, вже там будемо щось робити, відео знімати, внутрі по бетону ходити. Жибаковський бетон є жибаковський, це не домашній. Це, я думаю, і так всі знають. Ну і слой не маленький, переживати не будемо. Коротше, так. Все, всім пока. Сьогодні наробилися, назнімалися, напереживалися, накрутилися, коротше, всього потрошку. Аська з Борькою там закриті, в тому дворі. Каштан наблюдає. Я кажу, каштан, тюльпан. Це я путаю з каштаном. Каштана нема вже давно. Тюльпан наблюдає, він хрокає. А так всі живі, здорові. Всім пока і вам всього найкращого.